часом триває передвиборчий ажіотаж. Кандидати в депутати не гребують брудними технологіями і агітаціями. Громадянська мережа «Опора» зафіксувала вже понад 1000 порушень, що тільки не роблять, щоб купити голоси виборців. І шоу влаштовують, і в кіно водять, і лавки на подвір'ях встановлюють. Проте не обходиться і без традиційної гречки. Олег Корнієнко все розкаже. Межа цинізму на цих виборах насправді вже перейдена. Цьогорічну парламентську кампанію експерти називають найбруднішою за останні 10 років. Аби потрапити до Верховної Ради, нинішні та майбутні політики використовують адмінресурс, намагаються купити виборців квитками в кіно чи влаштувати яскраве шоу. Але від гречки, від лавочок у подвір'ях теж не відмовляються. І традиційно ці методи використовують мажоритарники, переконують експерти. Цікавий момент, що для цього багато депутатів і мажоритарників, вони використовують для цієї мети благодійні фонди. Тобто ці благодійні фонди, вони, наприклад, можуть бути формально очолені там іншими людьми. Саме непрозоре фінансування – найпоширеніше порушення під час цьогорічної виборчої кампанії. Але притягнути за це до відповідальності майже неможливо, бо закон не забороняє надавати благодійну допомогу. Загалом же за цю нетривалу кампанію в громадській мережі «Опора» зафіксували майже 700 порушень. Є декілька фактів розпалювання ворожнечі закликами, які розповсюджуються кандидатами на офіційній агітаційній продукції. Як на мою думку, це досить серйозно. Серйозно, незважаючи, що їх небагато, тим не менше ці факти повинні якісно розслідувати. Найбільше порушень зафіксували напередодні. Ця кількість перевищила 300 фактів. Складено сотню протоколів та відкрито 24 кримінальних провадження. Доходить до абсурду, смішного, коли починають, вибачте, роздавати піцу, яйця, мінеральну воду і таке інше. Це справді... Ну, наводить нас на те, що іноді немає вже межі тих кандидатів, які хотіли б стати парламентарями. У цілому правоохоронці під час парламентських перегонів зафіксували понад 3000 порушень. Відкрито 1,5 кримінальних справ і складено 700 адмінпротоколів. Але вже з наступного тижня силовики перейдуть у посилений режим роботи. Наша система працює над тим, щоб забезпечити вільне виявлення і, звичайно, що не допустити тих правопорушень, які були на попередніх виборах. У цілодобовому режимі працюватимуть і до сотні груп вибухотехніків та надзвичайників. А прикордонники обіцяють ретельніше перевіряти тих, хто заїжджатиме до України. Усе заради того, аби вибори пройшли прозоро та спокійно. Олег Корнієнко, Олександр Ковалов, Факти, ICTV.